Світлана Обушенкова, членкиня Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив», вважає, що такі люди, як Скрябін, змінюють світ на краще. Володимир Бабченко – SEO-спеціаліст, вічний студент, закінчив музичну школу за фахом фортепіано. Що ж, доброго ранку. Доброго ранку. Чи звикли ви так рано прокидатися? Я вже звик, тому що зранку потрібно на роботу. А ви? Ну, будучи студентом, так, звісно, ми прокидаємося зранку рано, але зараз канікули, і це є так, підготовка перед понеділок вже на пари, тож треба... Таке у нас тренування сьогодні ранкове. Так. Сьогодні будемо говорити про вечір пам'яті з Кузьми Скрябіна. Взагалі, чому виникла ідея організувати такий вечір пам'яті? Така ідея виникла вже давно, і ми проводимо такий захід вже вдруге. Щорічно? Ну так, напевно, він буде щорічно, і це вже вдруге. Ну, просто добра людина, і неможливо її просто там взяти і забути. Що плануєте робити? Що буде на вечорі пам'яті? Можливо, хто буде виступати, хто буде що виконувати? У нас буде приблизно така програма. У нас є люди, які запрошені як в якості виконавців, такі як Вова, наприклад. Є люди, які трошки розкажуть про цю особистість, про дещо з його біографії. Є навіть у нас гість, який знайомий зі Скрябіном особисто, і він розкаже якісь цікаві факти з їх історії, біографії, взагалі спільного життя. Також будуть такі найвідоміші і найяскравіші його цитати звучати, і, звісно, пісні. Мабуть, обговорення цих цитат, так? Наскільки вони актуальні і так далі. Ще хотілося б дізнатися, от сама ідея, кому належить створювати такі камерні зустрічі? Чи це було загально, так? Сіли всі разом, поговорили і подумали, що чому б ні? Ну, напевно, мені здається, що от спочатку був такий у нас захід як квартирник, і потім він так переріс, у нас були тематичні квартирники, там такого-то століття, або таких-то років, або такої-то там музики, а потім воно якось перейшло на вечір пам'яті Скрябіна, це щось схоже на квартирник, але вже от присвячено конкретно одній людині. У соціальних мережах є дописи, де ви закликаєте долучитися до цієї події, так само долучитися обов'язково музикантів, які поважають, які люблять творчість Скрябіна і які виконують його пісні. Чи можна ще долучатися, чи вже ні? Так, звісно, вхід вільний, усі бажаючі можуть прийти 3 лютого, тобто у неділю, у бібліотеку імені Кропивницького о 6 годині, вхід вільний. Ну, якщо у вас немає постійного посвідчення бібліотеку, то тоді необхідно купити разово, це декілька гривень, там 5 або 8. Або постійний, щоб вже було завжди. Або у кого є він, постійний, тобто то вхід вільний, а сам захід повністю безкоштовний. Сьогодні ми будемо з вами співати, да? Будемо слухати? Звісно. Що будете виконувати? Буду виконувати пісню, найвідомішу, мабуть, пісню Скрябіна «Люди як кораблі». Ця пісня, вона дуже актуальна в наш час. Наскільки я знаю, там є буквально декілька фраз, присвячених Юлії Тимошенко, оскільки Скрябін... Він підтримував Віктора Януковича на помаранчевій революції. Давайте про політику там не таке. Буде. Тому... Давайте все ж таки послухаємо, мабуть, цю пісню. Так. А ви будете підспівати чи не будете? Слова, які я буду знати, то звісно, які я знаю. Я вас можу попросити зробити такі... Ритм. Щоб... Так, ритм. Ну, я покажу, де сам. Сестра моя, ніколи не розкажу мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пиве, поки хвиля несе, і поки глибока вода. Глибока і темна до самого дня, до самого
самого дна. Хтось не допив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Гей, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега. Так, в море, і одразу це підключено. Мені здається, наші глядачі також вімкнулися вже. Хто не встиг прокинутися, обов'язково вже прокинувся і такого разом із нами задавали цей ритм. Чому обрали саме цю пісню? Вона вам просто до душі, чи ви більше зміст слухали, чи все ж таки гармонію, можливо? Найголовніше в музиці – це сама музика, на мою думку. Чому обрав саме цю пісню? Ну, не знаю. Просто припало до душі, а не до розуму, тому не можу пояснити. А на заході ви будете виконувати лише один твір, чи готуєте ще таку? Секрет відкриємо, якщо є. Звісно, це буде не одна пісня, це буде декілька його найяскравіших пісень. Я думаю, глядачам сподобається. Звісно, не тільки я буду приймати участь в цьому заході, буде ще безліч талановитих музикантів. Які, до речі, можуть ще досі приєднатися, так? Так, звісно. Для цього потрібно, я так розумію, вийти на вашу сторінку у Фейсбуці, так, і написати, запропонувати свій репертуар, і що будуть виконувати. Так. І давайте нагадаємо нашим глядачам обов'язково, де буде відбуватися цей захід і як, власне, на нього потрапити. Наскільки я розумію, буде він вечір пам'яті Кузьми Скрябіна відбуватиметься 3 лютого. Так, у 6 годині в бібліотеці імені Кропивницького. У актовому залі, напевно, він так називається. Вхід вільний, однак, якщо немає постійного читацького квитка, доведеться все ж таки придбати. Або одноразовий, або постійний. Так. Так. Ну, краще, мабуть, постійний, для того, щоб і в бібліотеку відвідати, і постійно на такі заходи потрапляти, вже не думати про те, що потрібно, там потім, у мене немає, бо час сягаєте. Так що, мені здається, так буде краще. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за цю корисну інформацію і сподіваюся, що наші глядачі обов'язково долучаться до цієї культурної гарної події.